То не дивно вам здається, що зоря, про яку мова в писанні йдеться, вже на небозводі. Ось вона, гляньте, друзі, це неймовірно, така велична і прекрасна. Чекай, не збивай стовпу, бо в цій карті, мабуть, якісь неточності, бо неможливо така справа. Чи справді мить ота настала? І нам Всевищий дарує шанс вітати Месію? Маю сумнів. Нехай не тривожиться твоє серце. Відкинь свої вагання. Бо ось правда перед нами. І до істини життя ми шлях проклали. А зоря вкаже нам дорогу. То чого ми марнуємо час? Ходімо, глянемо і поклонимося з дарами. Ота наш Господь і цар. А як переливається, немов діамант. Це справжнє диво. Ще трішки. Ми вже майже прийшли. Три мудреці, царі, волхви чи королі, як би ми їх сьогодні не називали, були не лише особами, котрих знаємо із різдвяних вистав, але й для кожного з нас вони ще є важливим символом, сенс якого полягає у їхньому дарунку – ладан, золото і миру. Ладан. Символ молитви, спілкування з Богом та присутності Бога у храмі має стати й нашим особистим дарунком новонародженому Христові. Це не окремий елемент історії минулих віків, а живий приклад, що надихає кожного з нас так само відвідати Христа, поспілкуватися з ним у храмі і принести щирий молитовний дар. Золото. Дарунок Христу як цареві, тобто певна пожертва. Потрібно усвідомлювати, що не золото є нашим Богом та царем, а живий Ісус. Робити все, щоб Він справді народився у наших серцях, домівках, у нашій Україні. Врешті мирок – дарунок Христові як людині, адже в давнину всіх померлих помазували миром. Дарунок, що вітав повне воплочення Христа.